16 березня 2024 року на території Музею народної архітектури та побуту Середньої Надніпрянщини відбувся культурно-просвітницький захід «Колодії. Зустрічаємо весну в Переяславі». Як завжди, захід супроводжувався ярмарком народних майстрів, тому кожен міг придбати вироби за своїми вподобаннями. Традиційні прикраси, сувеніри, картини, посуд і навіть дитячі іграшки. Під час ярмарку проводився збір коштів для Збройних сил України. Учасники заходу мали можливість скуштувати велику кількість смаколиків. Насамперед, традиційних для цього свята.